Доброго здоровечка, доброго іспанського здоров'я кожному, хто тут. Чому саме іспанського? Тому що тут іспанці займаються фітнесом в 70-60 років. Інколи ти дивишся на жіночку ззаді, ми з дружиною йдемо, кажемо, о, дивись, молоденька якась така, вона обертається, і реально по лиці десь 70-очка. Тому бажаю кожному мати таке здоров'я, як іспанців, тому що реально вони живуть довго, і статистику вони Європи піднімають, як наша Україна, Росія, Білорусія, вони тільки її спускають. Друзяки, привіт, сьогодні фітнес-ефір, сьогодні будемо говорити про те, що ми говоримо кожного разу, але тільки під іншим кутом, і будемо відповідати на нові запитання, які прийшли, постукали в дірект. Тук-тук. Хто я такий, чому можу поділитися якоюсь інформацією по фітнесу? Я Роман Юрслав, сам досягаю результатів по фітнесу. Ми провели декілька вже проєктів від Дрища фітнес-моделі, де другий проєкт «Натурашко», який, слава Богу, успішно реалізований, де я набирав і без всяких протеїнів, без креатинів, без бицашок, все вдалося, слава Богу. Також був від Дрища до фітнес-моделі. Проєкт був включений з глюкозою, тобто додатковою такою, як чіткі вуглеводи. Гейнер, привіт, всім привіт. Білки, протеїнчики, БЦАшечки, креатинчики, там теж все було включено. Тобто я можу поділитися, як натурально набирати форму і як це робити так, щоб було безпечно для організму, плюс спалювати свій жир, тому що неодноразово вже доводилось також сушити свій організм. Погнали, друзяки, до речі. Багато людей, які спілкуються зі мною в переписці, так, досить таки невимушено, запитують саме про якісь моменти додаткові. Та, можливо, ми виписуємо якісь елементи в дієтології, в харчуванні, щоб люди швидше спалили жир чи швидше набрали м'язову масу, тобто до аптечних препаратів. Так. Я не маю на увазі зараз темну сторону фармакології, говорю про біло. Як прибрати талію моїй дівчині? Супер, відповім. Сьогодні буде відповідь на це запитання, сьогодні в списку запитання самі цікаві. Друзі, вибачте, що пропадав. Насправді, мене цепанула така серйозна хвороба, віруснячок. Ми відвідували дуже часто наших друзів, гуляли з ними, тобто, і я тоді був після дуже виснажливого тренування. До речі, запам'ятай, друже, якщо ти тренуєшся, і в тебе дуже виснажливе тренування, значить що? Значить, твій імунітет падає. Приблизно на 4-5 годин. І якщо біля тебе буде людина, яка там подає признаки хворої людини, там вона кашляє, або в неї ангіна, старайся якось обходити і скажи, що тобі погано, тебе тошнить, піди додому, закрий двері. Ці люди хворіють вже другий тиждень, я з ними тоді зустрівся. Після виснажливого тренування це була об'ємна спина, тобто це вона просто винесла. Як правило, є свої плюси, тому що я захворів, вже десь на п'ятий день я був здоровий, а люди ще досі хворіють. Тому ось тобі і плюс твоєї сильної імунної системи, яку ти робиш собі у спорті. Тільки не всі її роблять сильною, дехто взагалі умудряється якось її перегасити, притупити і потім не отримує жодного результату. Які будуть запитання, напевно, тебе виникає зустрічне запитання мені. Вони будуть цікаві, їх буде 11, і буду говорити сьогодні про те, що... Слухаємо. Тренувати спину та ноги два рази на тиждень. Це небагато, задає Ван питання. Друге питання. Я хочу їсти багато білкової їжі і зменшити вуглеводи. Можу так? Катерина Ін. По білках. Як виявити, хороші чи погані? Катерина Ін знову задає питання. Четверте. І ще чим погані білкові дієти в загальному? Без питань, Катерина Ін, я розповім тобі. В загальному це питання взагалі я взяв не з тих, які прийшли свіжими. Це запитання вже досить таки давнє. Ростику, розкажи мені про засвоєння білка. Взагалі по часу, як мені собі самостійно розподілити харчування. Багато людей не хочуть звертатись ні до кого, вони хочуть робити це самостійно. Якщо ти з тих людей, ти можеш сьогодні отримати цю відповідь. Чи є формула корисної їжі? Питання насправді є просте, я на нього відповім, але можна скомбінувати, можна зробити так, щоб піднімати ферментативну систему свою. Сьоме запитання. Скільки ти набрав за час натурашку? Ден фанат натурашку, не знаю чому так. Розповім тобі. 8. Де ти береш час на тренування, а робота? Чудове запитання. Потім 9. Розкажи, як ти почав тренуватись, де? Розкажу, Ден, чи будеш знімати натурашку при похуданні? І
Це ж знову ж таки виходить. Вибачте, я не знаю, хто це. 11. Я хочу перейти на вегетаріанство. Що скажеш? Питання, які, в принципі, є неважкими для мене, але багато людей в них заплутується, тому що навіть ті люди, які в клубі сексуальних тіл, нещодавно мені скидують звіти. Кожного разу я отримую звіт і бачу, що людина споживає, де вона тренується, як вона це робить, кожен раз вона описує ситуацію. І нещодавно прийшла мені фотка, фото їжі, яку зробила людина. Їй не можна їсти вуглеводи вже після обіду. Для того, щоб пришвидшити результат, щоб був гарний прогрес, щоб було просушено, видно, прес. Але, на жаль, я отримую це фото. Після цього в нас виникає з дієтологом питання «Чому?». Ми пишемо людині і скажемо «Глянь, будь ласка, ще раз свою програму харчування і скажи, будь ласка, чому ти так робиш?». Деякі люди кажуть, це ж корисніше, чим нічого не з'їсти. Правильно, так, це корисніше, чим нічого не з'їсти, але в будь-якому випадку буде гальмування результату. Тобто, якщо в тебе є чіткий план, якщо в тебе є чітка стратегія, ти робиш її крок за кроком, тоді все вийде якомога найкраще. Тому що будь-який поворот, коли тобі експерти щось зробили, вони тобі зліпили з того, що ти можеш зробити, оце ідеально, якщо ти його будеш використовувати, ти отримуєш прогрес. А ми сказали дуже просто, кажемо, ти можеш далі робити так, ти можеш їсти і споживати їжу в таких кількостях, або, наприклад, вуглеводи додавати собі самостійно після обіду. Але будь готовий, що ти на місці затримуєшся у клубі. Відповідно, це також буде його витрата. Ми розуміємо, що це відповідальність і на нас, і на ньому. Тому ми не можемо сказати там суто обвинити його. Ми просто даємо пропозицію. Хочеш, ти можеш так робити. Тільки це затримає твій результат, і, відповідно, ти будеш довше працювати над своїм тілом. Багато людей цього не розуміють, і вони десь підсвідомо, коли переходять, чому небезпечно самому щось робити, трансформації свого тіла. Тому що ти завжди можеш з собою домовитися. Подивишся на себе в дзеркало, скажеш, він, чувак, а давай ми якось це перенесемо, зробимо це іншим разом. А зараз ми з тобою нормально з'їмо собі тортик, тому що ж можна. Диви, скільки днів я вже їм білкову їжу. А подивишся назад, півтора дня їжі, що далі? Там немає адекватності дуже сильної, коли ти сам себе контролюєш. Тому, друзяки, будьте обачні, не попадайте з ці пастки. Деякі люди вже худають чи набирають масу 10 років, і саме обідно, що вони шкодять своєму здоров'ю найбільше. А це коли до тебе приходить людина, і вона каже, що в неї поганий запах з роту, а тхне ацетоном, ти можеш бути зразу включений в тему і сказати, вона на білковій дієті була, плюс вона не вживала додаткових жирів та вуглеводів. Якщо в тебе тхне з роту білковими продуктами, саме розпадом, це не найкращий варіант і не найкращі моменти комунікації з людьми. Тому такі люди найчастіше уникаються в суспільстві. І вони ще більше поглинаються в те, що закривається. Вони, по-перше, не схудли, не шкодили організму, і в них повна дупа. Ось так. Тому, будь ласка, не лізь таку штуку. Перше питання – розтику. Значить, що мені робити, якщо я треную ноги та спину два рази у тиждень? Це не багато. Це багато, залежно, яка у тебе ціль. Якщо ти все-таки хочеш закупасти свій жир на животі, це нормально. Тобто, навіть плюс. Тільки пам'ятай про об'ємний тренінг. Об'ємний тренінг тобі допоможе. Якщо ти будеш їх купасти в силовому, по-перше, твоя нервова система довго не стягне. І якщо ти додатково ще сидиш на дієті безвуглеводній, твій мозок взагалі буде пищати після кожного тренування. І він тобі, по-перше, нічого не відновить. По-друге, ще можеш тратити мізеві об'єми. А жир буде дуже повільно спадати. І в тебе буде моральна я. Ти будеш відчувати себе, як мій друг хороший говорить на своє відчуття, какашка. Тобто, реально, ти не будеш відчувати себе комфортно. Багато людей думають, я буду більше качатись, більше працювати, значить відключу багато там різної їжі, але ти маєш зрозуміти головою, що ти виключаєш те, що ти робив завжди. Приходить чувак, який накачав собі 30 кілограм жиру, у нього перша стадія ожиріння, і він такий, там треба десь мати 35-36, це залежно від росту людини. І він такий каже, мені треба швидко його спалити, бо я йду на весілля до брата. Кажу, чувак, по-перше, ти не до нас звернувся, тому що ми працюємо в першу чергу. В першу чергу, що ми працюємо? З тим, щоб взяти і твій організм оздоровити. Тому що якщо в тебе є жир, значить в ньому вже якесь комбінування гормональної системи плюс
подивитись на внутрішній стан, можливо, типу, якась важкість морально, психічно і тому подібні штуки. Нам цього не потрібно. Ми перше все виздоровлюємо, а потім йдемо рухатись до того, щоб міняти твоє тіло, тобто спалювати твій жир. Такі люди дуже часто попадаються на прикольну штуку, таку як марафон. Боже, там марафон, та ти за 2 тижні взагалі, ти будеш ідеально класно, тебе спаде стільки жиру, ти втратиш 5 кілограм. Ідеально, ні? Хочеться вже і швидко, і ти бачиш реальні картинки до і після. Я, по-перше, не розумію, чому це називають марафоном, тому що марафон – це довга дистанція, коли ти приходиш, і ти якби своєю виносливістю добуваєшся результату, правильно? А тут називають марафон за неділю. Який це нафіг марафон? Це людина просто кубасить себе, випускає з себе всю воду, яка прикріплюється до глікогенового депо, тому що в неї глікогенка не створюється. На кожен грам глікогенки прилипає скільки води? Правильно, 3 грами. Тобто, якщо в людини глікогенове депо там, до кілограма, ну, прокачаних атлетів десь приблизно так, 500-700 грам, можеш порахувати, що виходить от просто так. Плюс потім виходить що? Виходять додаткові білки, білки крові, потім амінокислоти, потім починає йти гліконеогенез, коли тебе розбираються м'язові тканини в організмі. І люди такі щасливі бігають, да, там знімається жиру буквально відсотків з того всього, що вони втратять, можливо, 1-2. А вони бігають, вони веселі, вони такі, вау, я скину. Але потім після марафону він каже, ну все, значить я заслужив, я собі можу піти поїсти. І собі влаштовують читміл. Вони приходять на читміл собі, там, читдей, можливо, роблять. І валять і вуглеводи, їдять. А потім вони знову набрали, блін, тих 7 кілограм. І вони такі, йомою, марафон подіяв, але чого я знов набрав? Напевно, мені знов треба піти на марафон. І вони попадають в таке замкнуте коло, де постійно платять кеш людям, які, значить, роблять ці марафони. Їм вигідно, тому що в них кругоборот проходить, і людина попадає в замкнуте коло. Вона як кролик бігає, худне набирає, а їм приносить баблішку. Все, що їм треба, ну, в принципі, в більшості випадків це так. І називати такі проекти марафонами – це обманювати самого себе і тих, хто до тебе приходить. Ну, це вони будуть відповідати перед Богом. А в нас, в нашому випадку в клубі, я не можу допустити, щоб людина прийшла і зразу мені спалювала велику кількість кілограм. Якщо тільки таке відбувається, ми зразу змінюємо харчування, додаємо трішки певних компонентів. Тому що організм і так має багато стресу, носячи той жир, який прилип до того, хто приходить в клуб. Якщо в тебе є жир, значить ти вже якось організму допоміг це зробити. Вже мінімально, можливо, десь збій гормону, який відповідає за їжу, за пошук їжі. Правильно? Правильно. Допустити цього не можна. Гаразд? Друзяки, хто дивиться, напишіть, будь ласка, плюсики, чи чуєте мене. Бо я щось так завівся, зразу почав валити, то все. Поставте плюсики, будь ласка. Хто саме чемпіон, поставить плюсик, щоб я знав, як мене чути, будь ласочка. Чи добре, чи погано. Плюс. Чудово. Дякую. На рахунок тренування відповів тобі Ван, чи Ван, я точно не знаю, як. Друге, я хочу їсти багато білкової їжі, зменшити вуглеводи. Можу так, друзі, напевно, є нахили до всяких таких, як кето, палево, дієт, так? Це можна зробити, ніхто не відміняв, тобто білкові структури, тим більше, що таке білок, так? Ми з нього складаємось. А що таке вуглеводи? Це наша енергія, в принципі, її можна і створити з білків, супер, ми можемо її трішки відкинути. Але коли люди переходять на білкову дієту, вони забувають про жири. Насправді, жир, який ми можемо собі от зараз уявити, так? От ти думаєш про жир, він для тебе вже є ворогом. Тільки ти подивишся на анатомію, на біологію, ти побачиш, скільки органів жир захищає. Якщо б в тебе не було жиру довкола нирок, ти б вже, напевно, ходив без них. Супер. В тебе, якщо б не було поставки жиру великої кількості, ти б не міг нормально, адекватно думати. Тому що? Тому що твій мозок складається на 70% майже жиру. Я не говорю вже про клітинки, які там мають оболоночки жирові, та, які створюються, циркуляцію різних гормонів, різних очистки клітин. Тобто це все потрібно жирні певні кислоти для організму.
В даному випадку нам потрібно постачати ненасичені жирні кислоти в організм. Я не говорю, що ти зараз пішов, купив пальмове масло і залив себе його. Ні, це трансгенний жир, який, ну, в принципі, він на виході з пальми не є трансгенним. Коли наші вмілі ручки людей додумались, як зробити його більше, задешевше, він став трансгенним. Ну, як би зазвичай робиться. Потрібні гроші, придумай, як розвести людей. Такий момент, що ти береш і виключаєш не тільки вуглеводи. Вуглеводи ще як би не було, да? Можна глюконеогенез запустити і зробити тобі енергію. А ти виключаєш ще таку штуку, як жири, і не отримуєш, по-перше, адекватного існування свого тіла. Починають випадати, ну, навіть не випадати, можливо, слабшати, там, волосся слабше. Якщо ти подивишся на дівчат, які там анорексички, там, або там на хлопців, які довели себе до того стану, напиши їм, запитай, як їх, в якому стані їхні нігті, в якому стані взагалі їхнє волосся, як вони себе почувають, як нервова система реагує. Доброго здоровечка. Привіт, Ігор. Ти будеш сильно здивований, що в них все в повній дупі. Я інколи можу бути таким прямим, я просто говорю те, що відчуваю. Можете, якщо вас це десь ображає, то не слухайте. Привіт, всім привіт. Важливо зрозуміти, якщо ти переходиш на якусь дієту і робиш акцент на певний склад чогось, та на білки, білки ти можеш перейти. Нашкодиш ти собі, знаєш як, то є такий момент, що білки гниють. І не всі білки зможуть тебе перетравитися. Якщо ти не будеш постачати нормальну кількість їжі, тобто не будеш сунути той білок, який не перетравився, на жаль, він буде гнити у тебе. А ця гниль буде утворювати не зовсім приємні відчуття. По-друге, в тебе буде тхнути з роту ацетоном. Ти скажеш, ну я ж того не очікував. Багато людей нічого не очікують. Вони приходять, вони кажуть, блін, от реально є класна дієта, я тут як сяду на неї, як закинусь, як в мене буде все чітко. Ну, у них потім все чітко. Вони лежать в лікаря і дивляться, де в них все чітко. Там перевіряють, що треба зробити, щоб було ще все чіткіше. Такі моменти потрібно викидати. Потрібно балансувати. Навіть вуглеводи. Навіщо їх викидати повністю? Немає змісту. Щоб твій організм напрягався і робив процес глюконеогенезу і отримував, та, організму прикольно, коли він зробить глюконеогенез, йому, в принципі, більш калорійна, більш така оця молекула, яка постачає енергію, та, вона стає йому більш прикольніша. Тобто більше вона може йому дати, чим просто глюкоза. Але скільки він потратить на це енергії? І ти думаєш, він де буде брати цю енергію? Жир буде використовуватись виключно в 20%. Навіть якщо ти подивишся на статистику, проводили нещодавно дослідження, марафонець, не один їх брали, і перевіряли, скільки жиру вони спалюють. За все повністю, оцей, за весь цей шлях, який вони пробігають, в них йде спалення жиру. Але приблизне спалення 20%. Так само, як того, що займається спринтом. Тобто, немає великих коливань, залежно від твоїх навантажень. Організм буде своє використовувати, жир буде задіювати. В кожного, звісно, по-різному. Є ектоморф, мезоморф, ендоморф. В кожному це по-різному працює. А що з цим білком робити? З яким білком, друже? Ігоре, напиши, будь ласка, який білок ти маєш саме на увазі. Тому я противник, щоб ти переходив просто на білкову їжу. Катерина Ін. На жаль, я сказав тобі так, як є, саме в мене сушка проходить на вуглеводах, на жирах, на білку. Ну, білки присутні в більшій кількості, але я не можу допустити, щоб вони були саме з великим надлишком, як пише зараз Ігор. Та, зараз я п'ю каву, може побачити. Ні, це капучино, до речі. Проходять останні дні на турашку, я трішки збентежений, але нічого. Значить так, дивись, надлишком білка що робити? Його не потрібно якось робити надлишком. Ти маєш робити так, щоб в тебе було в першу чергу жири, в другу чергу білки і в третю чергу контроль вуглеводів. Їх можна залишити по калорійності на кінець. Тобто, якщо ти забезпечуєш два нутрієнти, можеш собі дозволити поманіпулювати вуглеводами. Для жінок не рекомендується їсти менше 50 грам зважених в сухому виді. Я говорю про макарони чи вівсянку, чи рис. До речі, рис, він дасть відчуття голоду набагато швидше, тому що він має меншу калорійність. Ось, і тоді ти балансуєш цю всю систему, і ти будеш мати її як здоровий приклад для свого організму, а не просто взяти, забабахати, схуднути і потім ходити шукати, блін, чого все болить. І це не крепатурна біль в тебе буде.
з надлишком білка, що робити в мене зараз більш білково. Напиши, будь ласка, свій ріст, напиши кількість білка в грамах, яку ти споживаєш, кількість вуглеводів і також напиши, скільки ти споживаєш жирів. Це дуже важливо, щоб я дав тобі адекватну відповідь, тому що з бухти-барахти я тобі не можу сказати, чи тебе все нормально, чи ні, Ігоре. Супер, я відповів на це питання, я думаю, якщо будуть якісь додаткові, пишіть, будь ласка, у чат. Значить, по білках, як виявити, хороші чи погані? Що таке білок? Білок може бути різного виду. Є тваринний, а є рослинний. Багато людей, які переходять на рослинний білок, тобто вегетаріанство, сироїдство, вони не усвідомлюють того, що не дають деякі амінокислоти. А чи яка різниця? Різниця в тому, що кожен білок рослинний може відрізнятись певним складом амінокислот. Розумієш? Певним складом амінокислот. Тобто тваринний має повний склад, якби ми є м'ясоїдні, ми собі можемо дозволити перетравити м'ясо, запустити в печінці синтез білків з певних амінокислот, які постачаємо в організм. Але якщо ти, наприклад, маєш розуміти, що наші клітини складаються з 20 амінокислот, так? І ти постачаєш в організм, бо ти сироїд чи ти там вегетаріанець, постачаєш туди 19 або 18 або 17, ну, більшості 17 амінокислот, більше в них не виходить. Що відбувається? Твоїй печінці потрібно от зробити певний елемент. От на будівництві, знаєш, привезли все, щоб побілити, наприклад, тільки не привезли самого там вапна чи ще чогось, я не знаю, чим там білять. І вони просто, вони можуть якось там щось намісити і зробити, але це буде взагалі неякісно і може розпастись на наступний раз. Але твоя печінка, вона не така халтурщиця, як можуть зробити ті підрядники. Твоя печінка, вона буде шукати, вона буде подавати сигнал у мозок. Мозок каже, немає дві амінокислоти, повна дупа. І твій мозок, значить, буде розпускати гормони, які будуть допомагати печінці знайти ті амінокислоти в тих ресурсах, які ти не використовуєш. Не використовуєш, значить, ікроножні сильно, ну, тобто вони в тебе не задіяні. Мозку вони в даний момент не потрібні. Скільки часу, кажуть вчені, приблизно тиждень-два не використовуєш м'яз, він починає розпадатися, якщо йде недостача. Супер. Пішли з твоїх ікор витягнули амінокислоти, занесли тобі їх в печіночку, з печіночки сформували білок, обновили твій організм. Супер. Ти скажеш, ну дивись. Дуже був гарний спір, мені дуже сподобалось. Кажуть, дивись на цих мавп, горил. Вони їдять одну травку, там ще якісь приколи. Подивись, які вони здорові, накачені, там 5 разів сильніші за людей. Супер, якщо ти почитаєш їхній раціон, якщо ти подивишся повністю дослідження, по-перше, та вони важують там 180 кілограм, 200 кілограм, вони з'їдають різну їжу. В них немає такого, що вони в раціоні їдять щось певно, там одне. Вони з'їдають 18 кілограм, по-перше. Для їхньої ваги 18 кілограм – це реально дуже багато. В нашому випадку нам, ну, їх тут вже не догнати, так? І по-друге, вони їдять мух, всяких черв'ячків. Це що? Це живі, це тваринки. Тобто це повний склад амінокислот. Вони якби збоку тупенькі, але Бог дав їм розум діяти несвідомо, але забезпечувати себе. Ось такий момент, що ті твої бабуїни, та, чи там мавпи, макаки, вони отримують повний склад амінокислот. А люди, оці вегетаріанці, вони тобі кажуть, дивись на бабуїни, він там їсть свою травку, і він такий у нас підкачаний, супер, будеш такий, як вони. Ну, цей міф розвіяли вчені, я тобі тільки що сказав саме причину. Наприклад, шлунків тварин травоїдних, вони мають таку специфіку, бродіння їжі, тобто вони з'їли ту траву, пожували її, привіт. І вони бродять бактерії, потім вони ті бактерії їдять і отримують ці амінокислоти. Теж хитрий список, правда? Ну, немає такого, щоб вони їли одну травку і в них було все там підкачено класно. Це найбільша помилка, оскільки ти не постачаєш амінокислоти. Можна компенсувати постачання амінокислот, тобто додатковими препаратами, можливо, сироватним білком. Але більшість людей, які переходять на сироїдство чи вегетаріанство, вони десь побачили якогось крутого блогера і туди запригують. Розібратись якось тактично в них не виходить, тому вони роблять собі більше проблем, чим користі. Ось так. Тому білок є хороший, білок є поганий. Ага, розтику, час засвоєння білка. Час засвоєння білка дуже різний. Знаєш, що, наприклад, горох, це бобові, там теж присутній білок, це рослинний білок, він засвоюється майже
5-6 годин. Це один з найдовших засвоєнь білків та взагалі самого гороху. Щоб ти розумів, тваринний білок, він засвоюється дуже швидко. Багато людей це запитують саме по тому, як створити свою програму харчування. Як харчуватись так, щоб додати собі той білок і зробити так, щоб він швидше перетравлювався. Найкращий білок буде з овочами. Як це робимо ми в клубі сексуальних тіл? В більшості випадків, Василь, коли я от маю починати щось робити, або сушитися, або набирати, він мені прописує, як це має виглядати. Більшість м'ясних виробів, більшість м'ясних продуктів в мене споживається з салатом з капусти. Для того, щоб капусти, от ферменти, допомагали мені перетравлювати м'ясо швидше. В середньому перетравлення м'яса проходить до 3 годин. Це не у всіх одинаково. Це статистика середньостатистична, тому брати якісь показники не варто. Твій організм, наприклад, коли там метаболізм буде реально забитий, може перетравлювати 5-6 годин це м'ясо. Якщо ти метаболізм розігнав перед тим, як почати набір маси, тоді що? Вау, супер! Ти тоді будеш мати перетравлення навіть за 2 години. Ти будеш відчувати, що в тебе пішла відрижка перетравлення, ти будеш відчувати, що ти реально вже не маєш м'яса в шлунку, і ти будеш задоволений, чому така різниця, чому ж там 5 годин, 4 години, а чому тут 2? Тому що твій організм, він як працює, знаєш, як оця доріжка в спортзалі. Ти починаєш, ти по ній розганяєш, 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 і потім так само дуже важко це спинити. Але твій мозок має на весь випадок гормон старту і гормон призупинки твого метаболізму. І він знає, що він робить, тому тобі потрібно підійти трішки розумно до цього. Комбінуєш собі харчування самостійно, врахуй те, щоб в білковій їжі, в вуглеводній їжі були також овочі. Чи є формула корисної їжі? Формула є, я попередньо розповідав, що ти повинен забезпечувати одним прийом їжі вуглеводи, забезпечувати, значить, додатково фрукти, овочі, для того, щоб пришвидшити травлення. І третє, додатково додаєш вуглеводи довгі, салатики, значить, і м'ясо. Якщо ти будеш цю страву поїдати кожного разу, ти будеш отримувати повноцінне харчування, тому що, по-перше, салат, якщо ти будеш додавати льняну олію, ти будеш отримувати ненасичені жирні кислоти. З вуглеводів ти будеш брати білки неповні амінокислоти, будеш брати вуглеводи, тобто глюкозу повільно, яка буде давати тобі енергію. І ти будеш брати що? Правильно, з білкових структур амінокислоти, тобто з м'яса. Ці 20 незамінимих амінокислот будуть перетравлятися, подати твою починочку, формувати тобі нові тканини, твоя шкіра, твої там внутрішні відчуття будуть тобі дякувати, що ти постачаєш все, що необхідно. Скільки ти набрав за час Натурашко? Наразі ця інформація не розголошується, буде влог Натурашко, я туди залию. Скоро появиться сторіс, тому що вже завершення пройшло, 2,5 місяця, тепер переходимо на сушку. Мені сподобалось набирати без додаткових там протеїнів, креатинів, БЦАшок. Було психологічно важко, інколи відчував так, що зараз не витримую і просто лопну. Але скажу пізніше, буде в Натурашку написано, скільки все-таки було спожито. Де ти береш час на тренування, робота? Мені, слава Богу, повезло, що моя робота пов'язана з тим, що я люблю, і де я також отримую задоволення відпочинок. Тобто тренуюсь. Я тренуюся і заробляю. Тобто в нас є клуб сексуальних тіл, слава Богу, він розвивається, люди приходять. Хтось приходить за одноразовими програмами, хтось приходить за дуопрогом, хтось приходить на місяць. І ці люди готові платити будь-які гроші, щоб їм допомогти. Не тільки допомогти взяти, збудувати їм тіло, а збудувати їм здоровий механізм роботи, тобто організм. До нас приходили директора, от нещодавно, 2 місяці тому до нас прийшов директор одної фабрики з морозива, як вона називається, не буду говорити, до речі, це буде приватно, і ми його трансформували трішки, зараз він поставив на паузу, відновлюємо з 15 червня. Мені подобається працювати з такими людьми, вони готові платити хороші гроші, вони отримують класний результат, тому що вони знають, я заплатив, я, значить, буду робити все, що мені скажуть, ні крок вліво, ні крок вправо. І мені подобається працювати з високопосадовцями, тому що вони реально люди слова. Інколи приходить чувак, який просить розбити на 3
проплати, тому що в клуб, залежно в якій ситуації людина приходить, від 3 тисяч коштує вхід. І з ними набагато важче працювати, чим з тими, хто приходить, платить зразу і відчуває, що люди навіть швидше отримують результат по статистиці. Тобто, чому так? Тому що от тренування – це є частково моя робота. Ми тут працюємо, допомагаємо і розвиваємо. Допомагаємо розвивати силу волі, силу духу, оздоровлювати людей. Також, як наслідок, вони отримують хорошу форму. Розкажи, як ти почав тренуватись? Почав тренуватись давно, років 14 тому. Я тоді палив і дуже сильно вживав алкоголь. Мені це не подобалось. Алкоголь, який споживав, він приносив мені не радість, він мені приносив якісь відчуття такого нездарства. Я був як придурок, який випив алкоголь і сидів і дивився на всіх і думав, а що я тут роблю взагалі? Ну, що мені дасть, як я буду так продовжувати? Я зрозумів, що мені це не цікаво. Тобто ти сидиш, випив алкоголь, тобі дало хімічна реакція в мозок. Якби нічого особливого не відбувається, люди стають якісь дивні, б'ються, в них там потім порізи, потім чи ножики не витягують. Ну, тобто адекватності не було ніякої. Я зрозумів, ні, мені треба щось змінювати, мені треба додати в своє життя поступово щось інше. Кинути пити мені було дуже легко, бо я, в принципі, якось не відчував залежності, можливо, вона колись і проявиться, не знаю. Ось. А от з палінням був просто жах. Кидав 3 рази палити, якби не спорт, напевно, так і би не кинув. І ти знаєш, банальна штука, що мене довела до того, щоб я кинув палити, це дуже просто. Я працював на заводі пивоварні, це було 15 років мені, чи 14. Працюючи на пивоварні, я пішов в курилку, покурив і йшов по складі. Мене так закололо серце, що я думав, о ні. Я думав, що я, можливо, навіть в цей момент не виживу. Це така була нестерпна біль, це було таке зажате відчуття, що я просто налякався нього. От реально, мені було страшно цього відчуття. Після того я сказав собі все. Потрібно зав'язувати з тою штучкою, тому що вона мене вбиває. До того я курив, мав десь приблизно стаж 7 років паління, та я був тоді маленький, дурненький і палив. Після того виключно спорт, виключно воркаут, багато тренувань, багато всяких різних таких масових заходів по фітнесу. Мене якось затягувало, відчуття прикольні. Ну і тепер допомагає людям трансформуватись. Ну, реально, багато трансформацій, які проходять в голові, вони проходять навіть не тільки від спорту, а від того, що ти взявся і ти починаєш діяти в певній ніші, яка тобі імпонує. Це мій погляд. Чи будеш знімати натурашку при похуданні? Звісно, буду знімати. Я ж скажу зразу маленький секрет, не буду ходити в залу цей місяць. Тому що для себе зараз буду переходити на натурашку і попробую подивитися, як підтримати м'язовий корсет саме без тренажерів, без штанги, без додаткових підсилювачів ваги. Буду працювати своєю вагою для того, щоб довести самому собі, що реально втримати. Як я це зроблю, я тоді веду одну програмку. Нещодавно, до речі, в клубі сексуальних тіл з'явилась програмка Duo Proch, вона розриває просто людей. В плані емоцій, вона дуже весела, але хочу ще вести одну, де люди зможуть додатково міняти програми щотижня, додавати собі воркаут, тому що тренування на вулиці, якщо їх правильно побудувати, можуть дати класний ефект, як і для м'язевого росту, так і для спалення жиру. Більше це, звісно, стосується хлопців. Ось так. Чи будеш знімати? Буду знімати. Ми з дружиною частенько знімаємо. Вибачте, якщо деякі відео не знімались так, як має бути. В Ютубі Ростислав Романів, влог «Натурашку», можете подивитись, можливо, хтось бачив. Ми там готуємо забобенні такі страви, вони на перший погляд можуть бути некорисними. Ось. Але вони є дуже смачні, і там використовується дуже мало БЕК. Тобто того, що, в принципі, не можна їсти, там немає багато. Можете подивитись, ми трішки куховаримо, кулінаримо, якби на дружину, не знаю, щоб я їв взагалі, напевно, просто рис варений. Я хочу перейти на вегетаріанство, що скажеш? Ну, я вже сказав, що вегетаріанство тобі потрібно, по-перше, бути обачним. Я не хочу сказати, що я там противник чи прихильник якоїсь там, знаєш, я віру в сповідання, так, от релігія, ти віриш в одне там, значить, там має бути так.
В Бога все просто, в нього є межі, тільки в нього немає таких твердих меж, як от нам здається. Та? Ти можеш собі комбінувати вегетаріанство, ніхто не забороняє, але добав туди яйця. Ох, Настюша дзвонить. Сморфик? Сморфик? Ладно. Так. Подружка дзвонить наша з Іспанії, потім відповім. Ти можеш комбінувати вегетаріанство, наприклад, добавши туди... Просто заговорився. Добавши туди просто яйця. Ну реально, просто додати яйця в раціон. Ти скажеш, ну блін, це птиця, мені там не сильно це личить додати, я ж вегетаріанка чи вегетаріанець. Вибір твій. Я не можу тобі сказати, що тобі робити, тому що ти за себе відповідаєш. Я тобі можу дати рекомендацію, як би зробив я. Це моя суб'єктивна точка зору, ти можеш її приймати, а можеш не приймати. Ось так, все дуже банально просто. Я наразі не є тою стороною, яка би підтримувала вегетаріанство, чи сироїдство, чи там кето-дієту, суто, чи палео-дієту. Я не такий, я не можу взяти і щось одне скомбінувати. Ти живий організм, ти маєш їсти те, що тобі хочеться в межах. Тобто я собі можу дозволити піти в Макдональдс, можливо, хтось слідкує за сторіс, з тих, хто буде дивитися це відео, частенько викладав. За 2,5 місяці мені довелось бути 2-4 рази в Макдональдсі. Так, тому що в тебе є психологічна потреба якось поживати це некорисне. От. Якщо б я собі це забороняв, не знаю, я б, напевно, ще на першому проєкті здрищав фітнес-моделі, просто відчув себе какашкою і нічого не робив. Якби не було читмілу, не знаю, що я б взагалі витримав йти так довго до бажаних цілей. Тому що бачити просічений прес, комусь здається, вау, то класно виглядає. Ті люди, які це роблять без гормонів, насправді це психологічно дуже важко. Якщо ти хочеш, дівчина ти, чи хлопець, мати просушений прес, будь готовий, що психіка може інколи з'їжджати. Одного разу прийшов в зал Sportlife, де я тренувався. У мене був знайомий. Я його, ну, не скажу, що він мій друг, просто знайомий. Він бодібілдер. І він якраз готувався до виступу. Він був на наборі, я з ним спілкувався. Ну, така привітна людина, такий класний. Там ж так поговорити можна, щось поділитися, якоюсь інформацією, щось там сказав, там. Багато корисного. А тут, виявляється, приходжу я, значить, через 2-3 тижні до нього. Здравствуйте. І що мені він говорить? Каже, відійди, я зайнятий, такий агресивний. Я думаю, блін, може його обіде, може в нього якісь гроші вкрав. Ну, типу, зразу якісь такі думки полізли. А ні, потім підійшов до тренера чергового, кажу, чуже, а чого він такий злий? Його хтось обідав чи що? Каже, ні, в нього сушка. Розумієш? Тобто людина їде кришою просто. Людина не може навіть зрозуміти, адекватно вона робить чи неадекватно. І ти маєш її зрозуміти, бо в неї сушка. Ну, мені якось пофіг, що там в нього. Сушка, а не сушка, правильно? Тобі якось по лівому берегу, що там в нього. Але людина втрачає, виходить з соціуму. Тобто я вже з ним не спілкуюсь, бо я вже задав ту ситуацію, мені якось неприємно далі з ним говорити. Так само і більшість людей. Має бути якась крайність, має бути відчуття, що ти задоволений. Ти можеш піти собі. У мене в кожного учасника, який витримує 3 тижні харчування по певній програмі, що є читміл, щоб вони психологічно розрядились. Якщо цього не було би, то в мене би кожен другий виходив. Наразі з всіх учасників клубу сексуальних тіл на паузі стоїть лише один Тарас. Тобто далі всі учасники отримують результат, далі всі учасники рухаються вперед. Слава Богу, їх вже більше 100. Потрошки ми рухаємось такою маленькою хвилею, накатуємо. Багато людей приходили з одноразовими програмами, багато приходили з постійними програмами. Але читміл повинен бути. Тобто ти маєш собі давати зрозуміти, що ти себе любиш. А інколи треба навіть так показати. Ось так. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо для вас була цінна ця трансляція, щоб я знав, чи в подальшому в такому форматі можна проводити, більш відкритому, більш навіть ніжному. Отак. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо була цінна трансляція. Якщо почерпнули те, що зможете впровадити в життя. Привіт, привіт.
Привіт, дякую. Дякую всім. Ну, друзі, я радий був допомогти. Якщо у вас будуть якісь запитання, не знаю чому, але звичка всіх писати у Direct або у Messenger в Фейсбуці, ви їх пишіть туди, я буду радий відповісти на них в моїх наступних трансляціях. Буду старатись проводити якомога частіше. Цей тиждень мені довелось прихворіти. Ви знаєте причину, що після силового тренування пішов в гості до людей, які були хворі, і ось так. Зарядився, значить. Всім дякую, хто був на трансляції, ви реально круті. Трансформовуйте своє тіло не так, як хочуть інші від вас, а так, як ви себе почуваєте, як ви себе хочете. Бо я знаю багато жирних, які люблять себе, а знаю багато жирних, які не люблять себе. Тобто головне в своєму тілі себе любити, комбінувати. Наприклад, при масонаборі я себе не сильно відчуваю комфортно, не сильно себе люблю, коли там процент жиру виростає на 4%. Мені це не потрібно. Я хочу бути просушеним, процент 11-12% жиру мені комфортний. Чому я це знаю? Тому що я вже в цьому проценті був, я це пощупав. Спробуйте, не сподобається, наберете знову вагу, станете жирними і все буде у вас окей. Всім па-па, дякую за те, що були з нами. Смакуйте, па-па.